З прапорами та плакатами зібралися учасники на оглядовому майданчику в Южноукраїнську. Звідси відкривається вид на Гардовий острів. Він зберігає пам'ять про велич буських козаків, говорить місцевий житель Олег Недяк. Додає, підняття рівня води у річці знищить не тільки острів, а й його історію. Острів після затоплення першого став менший майже вдвічі. Його розміри проходили аж от до порогів. От. Там ви бачите на тому березі розкопки, археологи проводять. Там теж дуже цінні матеріали, тому коли буде підняття води, то і острів, і весь ландшафт він піде, на жаль, під воду. 16 руслових водосховищ та 192 греблі збудовані на водах Південного Бугу. Вони закупорюють артерії річки, говорить екологиня Інна Тимченко. Востаннє рівень води Південного Бугу підіймали у 2005 році до 16 метрів. Позаду мене Олександрівське водосховище, нижче Олександрівська гребля, і кожне заповнення водосховища призводило до знищення певної території природної, історичної. І цією акцією ми хочемо закликати, звернути увагу на нашу річку Південний Буг, яка є дуже зарегульована, яка містить 16 руслових лише водосховищ, сотні гребель, які уповільнюють течію річки і не дають нашому Бугу вільно дихати. Національний природний парк «Бузький Гард» налічує тисячі видів рослин. 34 види занесені до Червоної книги України. Наукова співробітниця парку Ганна Коломієць займається підрахунком чисельності квітів. Зокрема, крокусів тут 30 на квадратний метр. Рівень води в Південному Бузі на цій ділянці планують підвищити ще на 5 метрів порівняно з існуючим, до відмітки 20,7 метрів на греблі Олександрівського водосховища. І це означає, що унікальні місця вздовж цього каньйону Південного Бугу можуть піти під воду. А це, перш за все, червонокнижні рослини. Тут зараз ми можемо знайти, тут ростуть крокуси, крокус ретикулятус, що Франції. І щільність його на цій території до 30 особин на одному квадратному метрі. Близько 3 років тому учасник антитерористичної операції Олег Кравець очолив штаб опору затопленню Бузького Гарду. На острові учасники штабу розгорнули плакат з закликом «Збережемо Бузький Гард». Є наші предки, є наша історія. І ми маємо до своєї історії відноситися шанобливо. Цей острів є сьогодні взірцем для нас, просто взірцем. Такої, знаєте, як символом нашої боротьби взагалі за всю Україну. Представники туристичного бізнесу, зокрема рафтери, влаштували на острові прибирання. Основне – це прибрати, скажімо, пластик, ну все, що неприродне є. Тобто пакетик, бумажка і пішло-пішло-поїхало. Ми заставляємо чисту природу. Тобто ми, коли приходимо на любу поляну, отак проходимо мимо, ми, звичайно, стаємо і починаємо з прибирання. Коли уходимо, закінчуємо теж прибиранням. І це потрібно робити кожному, хто любить свою державу, і тоді у нас буде чисто і гарно. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.